За виключенням значної кількості запущених фейерверків, новорічні свята пройшли тихо. Поліцейські кажуть, працювали у посиленому режимі. Зокрема, у центрі біля новорічної ялинки за порядком стежило зо 300 правоохоронців та нацгвардійців. Загалом у святкові дні до патрулювання залучили 1400 поліцейських. Значних порушень на території Харківщини не зафіксували. За словами речника харківських патрульних, здебільшого проводилася превентивна діяльність. Патрульні контролювали безпеку громадську, а також попереджали порушення правил дорожнього руху. Зокрема, момент там, паркування неналежного в районі центру міста. Також були залучені патрульні поліцейські роти тактики оперативного реагування, які також проводили патрулювання в межах центру міста. Рятувальники теж працювали у посиленому режимі. На чергуванні по всій області перебувало близько 1500 чоловік особового складу. З 31 грудня по 4 січня ДСНСники 100 раз виїжджали за сигналом тривога. Це здебільшого пожежі та допомога людям і водіям. Так, за 4 доби рятувальники виявили 3 людини, що отруїлися продуктами горіння, ще один чоловік провалився під лід, коли вигулював пса, і 2 жінки загинули у вогні. І за словами Ігоря Лупандіна, більшість пожеж сталася через необережне поводження з вогнем. Перше – це необережне поводження з вогнем. Люди знаходились в деякому стані, мається на увазі, зловживали спиртний напій. А також це використання, експлуатація печі на твердому паливі. І додатково ще для обігріву приміщень використовували електрообладнання. Пожеж, пов'язаних з використанням піротехнічних виробів, не було. В тому числі при використанні електрогірлянд, а також щось пов'язане з ялинками в приміщеннях. Та от медики ж зафіксували значний приріст звернень на новорічні свята. За словами директора Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктора Забашти, містяни викликали швидку допомогу здебільшого через травмування. Більша частка припала на падіння через ожеледицю, далі йдуть виклики на автотрощі і травмування через використання петард. Обійшлося рваними ранами пальців в обох випадках, були ножові поранення. Вогнепальні поранення, використання пневматичної зброї, травматичної. Все це поодинокі випадки, але насправді вони були, і про це варто сказати. Було навіть один напад на бригаду, погрожував ножем 1-го числа. Не обійшлося, каже Забашта, у новорічні свята і без травмувань на ковзанці на площі та незначних бійок. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості.